У центрі Дніпра загорівся перший трамвай. Інцидент трапився вранці на вулиці Володимира Мономаха. Причини займання невідомі, але на відео, яке зафільмували очевидці, помітно, що це сталося, коли пантограф підключився до контактної мережі. Після цього салон трамваю почав наповнювати густий дим. Пасажири не одразу зрозуміли, що відбувається, але евакуювалися швидко. Обійшлося без жертв. Служби порятунку для гасіння пожежі не викликали.